В Іраку святкують перемогу над ісламською державою. У Багдаді відбувся військовий парад з нагоди звільнення країни від терористів. День остаточної ліквідації бойовиків уже оголосили державним святом. ІДІЛ заснував свій халіфат у 2014-му. Частину території окупували в Іраку. За розмірами держава створена була як Велика Британія. Однак у липні бойовики втратили столицю Мосул, а потім іракські військові за підтримки міжнародної коаліції, очолюваної США, перейшли у повномасштабний наступ.